Проекти майбутньої міської ради Тернополя – це дипломні роботи випускників кафедри дизайну архітектурного середовища Національного університету «Львівська політехніка», які були учасниками українсько-німецького семінару «Новий громадський форум Тернополя з розробкою забудови сіті-холу міста». В українському домі представлені найвдаліші із робіт, які поєднали в собі кращий європейський архітектурний досвід. Цього літа ми організовували міжнародний семінар з студентами з Дрездена, Полтави і Дніпропетровська, який так і називався «Новий громадський форум Тернополя», де була запропонована ідея розпрацювати можливість побудови нового об'єкту адміністрації міської з поєднанням громадських функцій, як сіті-холу сучасного типу громадської споруди. Для розробки обрали місце за пам'ятником Степану Бандері у парку імені Тараса Шевченка. Проекти побудови нової громадської будівлі Тернопільської міськради футуристичні і такі, щоб не псували паркову зону, а навпаки її доповнювали. Їх проекти, кажуть студенти-архітектори, цілком придатні до втілення вже сьогодні. Місто розбудовується, то для чого повертатися до чогось старого, якщо можемо йти вперед, щось нове. Це реалістично втілити. Ми надіємося, що знайдуться інвестори, все ж таки люди, яким сподобається, які будуть тому зацікавлені і зможуть все ж таки зреалізувати цей проект. Ми старалися зробити проект, який цілком є придатним і реальним до втілення. Звичайно, такого як фінансового рахунку ми зараз ще не робили, але загалом він не є доволі дуже футуристичним. Ми старалися зробити такий проект, який є цілком придатним для того, щоб його створювати і будувати прямо зараз за даних можливостей міста. При розробці проектів студенти дотримувалися європейського кошторису. Втім, точна вартість реалізації жодного з проектів поки не вирахована. Умовно прикинуті матеріали. Я єдине, що можу сказати, що йшли, розрахунок вівся по загальним європейським нормам, коли там метр кубічний будівлі громадської, він коштує 700-800 доларів. Кубічний метр такої споруди. І ми так прикидали. Я би не сказав, що це надзвичайно дорогі проекти. І до того ж, просто я хочу сказати, тут велика професійність така є. Рівень проектів запрошують оцінити забудовників міста. Зрештою, чи хоч один із них буде зреалізований, поки невідомо. Ми хотіли, власне, щоб ті будівельники, які будуть в Тернополі, десь звернули увагу і намагалися використовувати їх в своїй роботі. Це є початок майбутньої співпраці, коли ми показуємо, презентуємо і чекаємо від них продовження, їхніх відгуків, що їх зацікавило, або, можливо, що вони хочуть змінити чи запропонувати по-новому. Однозначно, що сьогодні назріла реальна потреба в Тернополі творення тернопільського сіті-холу. Це має бути споруда, яка буде окрасою міста одночасно і поруч з тим надавати якісні послуги для населення. В цьому плані міська рада готова виступати і пробувати брати за це будівництво, за цю роботу.